П'ятниця, 11 березня на календарі. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Мене звати Анна Бурейко і далі ми говоритимемо про таке. В засіданні Миколаївської облради депутати слухали звіт губернатора майже дві години. Сварилися, але підтримали. Мітинг до роковин аварії на Фукусіма-1. Ініціатори – громадська організація «Зелений рух». Миколаївські залізничники приєдналися до акції «Фрі Савченко». Майже половину першого пленарного засідання четвертої сесії Миколаївської обласної ради депутати витратили на слухання та обговорення річного звіту голови облдержадміністрації. Як це відбувалось, бачила наша знімальна група. Одразу здивувало те, що порядок денний розбито на два пленарні засідання. Для обласної ради таке явище є вельми рідкісним. Питання поділені поблоково. На перший день припали звіт голови облдержадміністрації та прийняття кількох програм, а у другий повністю віддано дорожнім проблемам. У нас, я так думаю, що ця сесія розтягнеться на два пленарних засідання, тому що вопросов накопилось масса, и некоторые вопросы нетерпимые, даже были предложения не очередную сессию собрать. Безусловно, приоритетный вопрос – это отчет губернатора. Многие полномочия от областной рады попередних скликань, предыдущих созывов предоставлены облгосадміністрації. Тепер депутати хотіли почути, наскільки ефективним виявилась робота виконавчої гілки влади. Очільник області розповів, як пройшла мобілізація та вдалося убезпечити регіон від впливу проросійських сил. Економічні показники Миколаївщини теж заслуговують на увагу. За підсумками рейтингової оцінки Кабінету міністрів, наш регіон посідає 6-те місце по Україні. В області активно запрацювала система «Прозоро». Благодаря внедренню системи електронних закупок «Прозоро» мы сэкономили почти 9 миллионов гривен. Миколаївщина занимает 4-е место в Украине по количеству тендеров, зарегистрированных в системе электронных закупок. На площадке электронных закупок зарегистрированы все структурные подразделения облгосадміністрації. Зараз обласна влада основний акцент робить на впровадження децентралізації. На сьогодні в області 333 сільські ради. Після завершення децентралізації їх суттєво поменшає. По нашему перспективному плану, который был утвержден решением областного совета, предусмотрено 32 объединенные громады. Первая громада, которая объединилась в Очаковском районе, Куцурубская. Объединение и финансовая независимость принесли уже первые позитивные результаты. Загалом звіт тривав майже годину. Запитань до губернатора було багато. Депутати зупинились на децентралізації, зокрема на повідомленні про об'єднання трьох громад. Приймалися долею філармонії, а також вже традиційно дорогами. На виступи до звіту записалось 18 бажаючих. Однак після трьох виступаючих вирішили обговорення припинити і проголосувати. Звіт підтримали, як і програми. Очікується, що найбільші депутатські баталії відбудуться завтра, на другому пленарному засіданні, де розглядатимуть ситуацію з миколаївськими дорогами. Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. 16-ту добу жителі Нового Бугу блокують трасу Миколаїв-Дніпропетровська з вимогою ремонту автомагістралі. У зв'язку з цим народні депутати від об'єднання Миколаївщина направили звернення в Міністерство інфраструктури. Питання проблемної траси було винесено на розгляд Кабінету міністрів України. Заступник очільника Державного агентства автомобільних доріг України зазначив, що для ремонту автодороги Н-11 в 2016-му виділять 200 мільйонів гривень. 100 мільйонів по Миколаївській області і десь цифру таку по Дніпропетровській області. Ми закриємо, по крайній мірі, цей маршрут, на перших порах закриємо поточними видатками, а в процесі року, до кінця року ми постараємося закрити, і ми закриємо, і мусимо закрити, за рахунок коштів, які виділяються на ремонт доріг. Вже в понеділок відбудеться позачергове транспортне засідання уряду, на якому затвердять фінансовий план розвитку автомобільних доріг на поточний рік. Фактично, це може вважатися початком ремонтних робіт і на трасі Н-11, до яких в «Укравтодорі» розглядають можливість залучити спеціалістів та спецтехніку із сусідніх областей. Головне, що були сприятливі погодні умови. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. 5 років минуло після катастрофи на атомній станції «Фукусіма-1», але кількість ядерного опромінення там сьогодні значно менше, ніж на Чорнобильській АЕС через 30 років після аварії. Миколаївські активісти організували мітинг у сквері чорнобильців до річниці аварії в Японії і за збереження навколишнього середовища.
11 березня 2011 року в Японії стався найсильніший за всю історію планети землетрус. І хоча до подібних катастроф жителі острівної держави були готові, то виходу із ладу Фукусіми-1 ніхто не очікував. Тоді на подолання аварії відправили всього 50 людей. У максимально короткий термін реактор законсервували, а згодом японці повністю відмовилися від ядерних джерел енергії. Постепенно человечество придет к этому, тем более, что вот Япония как подает такой пример. Это вполне возможно технологически. Научные достижения современности вполне нам дают такую возможность. Мітинг до роковин аварії на Фукусіма-1 організували представники громадської організації «Зелений рух». Таким чином, вони розпочинають серію заходів в рамках відзначення 30-ї річниці катастрофи на Чорнобильській АЕС. А ще активісти сподіваються достукатися до влади із проханням відмовитися від атомних електростанцій. ЦК Компартії України вважає необхідним проінформувати Центральний комітет КПСС о положенні, сложившемся на атомних електростанціях республіки, із-за віддільних проєктних просчетів, низької надіжності частини обладнання, недостатньої кваліфікації обслуговуючого персоналу. За останнє час тут відбувся ряд крупних аварій, які привели до ухудшення радіаційної обстановки і серйозним перебоям в електроснабженні. Це 83-й рік. Уже ряд крупних аварій, про які ми не підозрювали. У найближчі місяці представники громадської організації «Зелений рух» планують організувати зустрічі очевидців Чорнобильської аварії зі школярами. А в рамках налагодження співпраці із представниками Японії мають наміри укласти угоду про інформаційну співпрацю. Денис Іванов, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Заковика з тепловими лічильниками. Чи можуть мешканці багатоповерхівок регулювати тепло в приладі обліку, обговорювали на круглому столі в Миколаївській облдержадміністрації. У дискусії брали участь представники Миколаївоблтеплоенерго, депутати міської та обласної ради і журналісти. В Миколаївоблтеплоенерго намагаються модернізувати котельні, а старі виводити з експлуатації. Головний інженер Миколаївоблтеплоенерго запевнив, що технічні вимоги підприємства відповідають законодавству. Теплові лічильники, на його думку, це прилади не регулювання, а обліку тепла. У 2000 році, наприклад, вони не встановили жодного лічильника. Ви як поставщик услуги, в чому бачите взагалі ціль прибору учету? Приборы учета здесь несут больше социальную функцию. И мы не можем, уже мы поставлены в такие рамки. И сегодня же НКРЕ, когда я в прошлом году подавал на нацкомиссию инвестпрограмму, они мне развернули ее и говорят, 40% из этой суммы на тепловые счетчики. У своїх технічних умовах підприємство рекомендує встановлювати автоматизований прилад регулювання тепла. Адже нав'язувати споживачу, який саме лічильник купувати, вони не мають права. Однак крутити шаровий кран, щоб зменшити подачу тепла на квартири, мешканці будинку не можуть. Пожалуйста, пусть спускаються, смотрять. Прибор учету відкрит, на ньому є табло, вони можуть кнопочками, там є управління, кнопками навіть переклацувати показання і смотреть, які показання. Для контроля. Но вмешиваться в роботу теплового узла они не имеют права. Переглянути показники лічильника можна і на офіційному сайті, запевнив головний інженер підприємства. Проте найсвіжіша інформація на веб-порталі чомусь датується 2014-15 роками. У лютому 2016-го антимонопольний комітет відкрив справу щодо Миколаївоблтеплоенерго. Контролюючі організації говорять, що конфлікт споживачів з постачальником тепла – це комплексна технологічна і правова проблема. Тому тут неможливо задавати і чекати чітких однозначних відповідей і оцінки дій. Как энергоснабжающая, теплоснабжающая организация. Без надлежащей оценки действий как заявителя, потребителя, жителей города Николаев, так и оценки действий или бездействия, уточняю ваше, обращаю ваше внимание, возможное бездействие со стороны эксплуатационных организаций, те, которые в конечном счете ответственны за содержание жилого фонда, который находится у них на балансе. Поки розглядається ця справа, миколаївці продовжують отримувати платіжки за тепло. І чи вдасться їм зекономити за допомогою теплового лічильника, буде видно наприкінці опалювального сезону. Анна Бурейко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Гудок потягу та плакати в підтримку надії. Залізничники всієї країни підключилися до загальнонаціональної кампанії «Фрі Савченка» в підтримку української льотчиці, яка нині перебуває за ґратами в Росії.
На Миколаївському вокзалі підтримати Надію прийшли 20 залізничників. Серед них і тесто української льотчиці. Жінка розповіла, що такі акції важливі і знакові для городян. Я вважаю, що вони потрібні нам. Потрібно, тому що Надія знаходиться там, і вона велике діло робить для того, щоб наша Україна стала і показала, що ми нормальна країна, нормальні люди, які мають своє право на голос, на працю, на роботу, і вони їм не важна участь другої країни в нашій країні. Інша учасниця заходу зізналася, що хоче, аби Надію якнайшвидше відпустили, тому й долучилася до цієї акції. Здоров'я! Саме головне – і терпіння. О 14:10 на станції Миколаїв Пасажирський пролунав гудок на знак підтримки Надії. Символічно, що в цей час до вокзалу прибував московський поїзд. Анна Бурейко, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом Росія відмовилася від будь-яких домовленостей з Україною щодо льотчиці Надії Савченко, а також інших політв'язнів. Про це повідомив посол з особливих доручень МЗС Дмитро Кулеба. Він наголосив, що їхнього звільнення можна домогтися тільки за допомогою міжнародного тиску. І далі продовжуємо до подій у нашому місті. Регламент міської ради поточного скликання не відповідає нормам законодавства, запевняють у фракції політичної партії «Об'єднання "Самопоміч». І пропонують власну інноваційну редакцію. В чому полягають зміни, розбирався Павло Москальов. Регламент – основний документ, на якому ґрунтується функціонування депутатського корпусу міської ради. Ще 28 січня на сесії представники "Самопомочі" звертали увагу колег на невідповідність окремих норм нині діючого регламенту законодавству України. К сожалению, мы не были услышаны, поэтому была инициирована дальнейшая разработка регламента, в частности, новой редакции, в которой, кроме того, ключевым образом меняется ряд процедур, которые направлены на открытость, на то, чтобы горожане имели возможность непосредственно контролировать процесс принятия решений. Зокрема, це стосується комунальної власності, земельних питань та міського майна. Згідно з новою редакцією регламенту, повинні бути посилені порядок подачі рішень, їх реєстрація та чіткі терміни проходження. Всі політичні сили, які на сьогоднішній день знаходяться в Городському совіті, обіцяли своїм збирателям відкритість. Відкритість, понятність, правомірність прийняття рішень. К сожалению, те, що ми наблюдаємо на сьогоднішній день, в частності при роботі профільних комісій, це повне відсутствие відкритості на самом деле. Як з'ясувалося на засіданні профільної депутатської комісії, нині діючий регламент розроблявся робочою групою з числа народних обранців. Його основу складають рекомендації, в тому числі, і депутатів від "Самопомочі". Друга ж редакція містить суттєві доопрацювання. У мене просто пропозиція для того, щоб багато і довго не обговорювати, і не читати, вірніше читати, але розуміти, о чому йдемо річ. І от для того, щоб ми просто могли своїм збирателям об'яснити, в чому дійсно така велика різниця між одним регламентом і вторим, у мене просто пропозиція. Підготовте коротку таблицю, принципіальні відмінності і порушення, які є в тому регламенті, і яким путем вони устраняються в цьому регламенті. По завершенні дебатів голова комісії Олександр Малікін запропонував голосування. На жаль, пропозиція депутатів "Самопомочі" цього разу не набрала необхідної кількості голосів. Павло Москальов, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Вітання для новобужанок. Депутати Миколаївської обласної ради подарували талановитим жінкам квіти і подарунки. Ірина Гончаренко – щаслива матуся і дружина. В родині 5 дітей. Віднедавна вона поповнилась ще однією дівчинкою. Старший Станіслав одружився і привів до батьків невістку. Велика сім'я живе дружно, а запорукою стає порозуміння та віра в Бога. До речі, Ірина, мама сімейства, завжди мріяла про велику кількість дітлахів. Я вам не сказала, що нам потрібна допомога. Більше сімей потребують більшої допомоги. А в нас ще, слава Богу. У нас влаштовані до так, у нас Стасик навчається, невістка теж. Тато в нас на роботі. Я отримую дитячі кошти, нам виплачують до 6 років. На Юстіна і на Тимофія до 6 років дитячі кошти. А тато отримує в нас зарплатню. Аби діти не боліли, війни не було.
Любов Матвієнко відома в районі і далеко за його межами оповідач і письменниця. Жінка народилась на Київщині. По закінченні загальноосвітньої школи навчалась у Миколаївському культурно-просвітницькому училищі. А працювати потрапила у Новобузький район, де й познайомилась із своїм чоловіком. Понад 20 років Любов Миколаївна очолювала районний РАЦ. Безмежно закохана з молодих років у літературу та поезію, Любов Матвієнко згодом і сама почала писати. Її оповіданнями зачитувались читачі «Південної правди» та «Сільських вістей». За підтримки небайдужих людей світ побачили 6 книжечок талановитої новобужанки. 6 дуже невеличких книжечок вийшло, і вони розлетілися, як по всій Україні. Я вдячна людям, вдячна жителям району, які буває дзвонять мені, кажуть: «Любочка», а я плакала, я читала, мов і плакала. І ви знаєте, оце бажання писати, щось, те, що накопилося, те, що в світ, ну, якось мені кажеться, що воно продовжило мені життя. Женщини, яких ми об'їхали, представительниці прекрасного пола, всі достойні уваги. Це люди, які відлічились своими достижениями, ну, перед Родиной, перед своими семьями. Хотел бы поздравить еще раз всех с 8 марта, пожелать огромнейшего здоровья, вот, жизненной силы, чтобы наши дамы всегда чувствовали себя настоящими женщинами. Це, мабуть, сьогодні ті люди, до яких в першу чергу необхідно було б заїхати. Це люди, яких знають всі новобужани, це заслужені лікарі, це поважні педагоги, це люди, які вирішили взяти в свою сім'ю дітей, це багатодітні мами, у яких дуже багато проблем. Протягом дня Геннадій Рубський та Галина Сінчина відвідали та особисто поспілкувалися із 12 відомими жінками районного центру. Павло Москальов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Сумна пісня про любов під покровом осіннього міста. Саме так охарактеризувала зміст своєї другої книги «Три жовтих сни» Ольга Сквирська. Авторка презентувала видання в досить незвичному форматі. У залі морок. Лампи освічують лише фігуру письменниці. Ольга Сквирська під музику читає авторські тексти. Атмосферними були і відеоматеріали, які супроводжували захід. Ми скатуємося з моста і біжимо по широкій алеї парка. По обе стороны горько-душистые заросли. Хохоча, врезаемся в них, толкаемся, приваливаемся к дереву, целуемся. Презентація ліричної збірки відбулася у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького. До нової книги Ольги увійшли тексти, написані протягом останніх 5 років. З моменту виходу першої збірки віршів «Василькової буси». Тематика в основному – це любов, о любви, любовная лирика, очень много о городе. Эти две темы плотно переплетаются в книге. И вот прозаические зарисовки, там вообще очень много города. У новій збірці читачі познайомляться не тільки з поезією, а й з прозою. Підготувати презентацію книги допомагали миколаївські музиканти, художники та відеооператори. Композиція, яка написана сьогодні, це моє авторське произведення, автор цієї музики я. Ну, моя музыка созвучна со стихами Ольги, мы это давно уже заметили, еще когда познакомились и решили сделать совместный вечер. Мне очень нравится, что Ольга двинулась вперед, ну, она изменилась по сравнению с «Васильковыми бусами», но что-то осталось по-настоящему ее цельное, корневое, искреннее, вот базовое. І от ці два процеси мене дуже обрадували. Ольга Сквирська продовжує створювати поезію і прозу, тож це не остання книга письменниці. Юлія Анісімова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І такою була п'ятниця. Бажаю вам гарних вихідних та хорошого настрою, оптимізму, незважаючи на похмуру погоду. Бережіть себе та на все добре.